маю можливість вже більш предметно говорити стосовно тих проєктів, які подали мешканці на наш розсуд. Свою роботу побудуємо так. Довго не будемо, але нам необхідно зараз для вас інформація, як ми попрацювали разом із структурними підрозділами, як попрацювали структурні підрозділи в цей період, поки ми не збиралися, щодо аналізу проєктів. І також нам необхідно порадитись з вами стосовно тих проєктів, по яких є ще запитання, і в тих, хто є запитання, вони нас поінформують, чому, яка суть питання. І третє, як же ми все-таки організуємо людей на голосування, яке заплановано за нашими етапами у вересні-жовтні. Архітектура, Костянтин, управління ЖКХ, тому що їм прийшлось для того, щоб проаналізувати всі проекти, просто сісти, взяти ці проекти, виділити в своєму робочому часі там півдня чи більше і скрупульозно розглянути кожен проект. І це було дуже важливо, тому що від цього вже залежало, чи можемо ми дати можливість людям за них голосування. Проект мені розкаже, які там були зауваження, якщо ви не проти. Стосовно 49, я дуже рада, що вони там лежать на землях, чи ще не лежать, а планується землю, які належать до комунальної власності. Що немає зауважень із управління ЖКХ стосовно того, які роботи будуть виконувати. Чи не суперечить вони нормативним актам, законодавства і таке інше. Згода до такого режиму роботи, значить, коротко. Один проєкт у нас був номер 8, дитячий майданчик по вулиці Головка 16 і 25 проєкт. Також дитячий майданчик по вулиці Головка 16, вони ідентичні. Так що є така пропозиція об'єднати. Я думаю, що ви не будете проти. І автор проєкту приходив, написав заяву, є його відповідна заява у нас, що він не проти об'єднання проєкту. Ну, щодо інших проєктів, які потребують доопрацювання з авторами. Чотири з них стосуються питання екологічного, і ми попросили консультацію інспекції по контролю за благоустроєм, зокрема щодо організації збору населення небезпечних відходів, батареїв, скла, етюдних лам і окремий проєкт «Спортивна рибалка в місті Полтаві». Ну, не рибалка, можна якось сказати про цей проєкт, щоб ми вирішили. Так, ну дуже актуальне питання – це організація збору ртутних ламп від населення. Скажу зразу, тема актуальна, бо на сьогоднішній день силами населення це питання не вирішується. Це недосконалість законодавчої бази України і взагалі на попит інших міст України від населення поки що. Лампи збирати не можна, це можливо тільки працювати на базі КТП 1628 і навіть елементарні поняття збір, зберігання, транспортування. Для цього необхідно мати ліцензію на цей вид діяльності, спеціально обучених людей і так далі. Тобто ртутні лампи – це рівень держави і на сьогоднішній день цей проєкт от, как би, за ініціативою громадськості. Поки що ми пропонуємо його на рівні. З цим питанням треба займатися, але іменно вже більш глобально в депутатських комісіях, служби управління житлово-комунального господарства. Це перспектива, але іменно на рівні міста. Те, що стосується проєкту по збору батарей, акумуляторів, да, це вже практика в місті і в інших містах запроваджена. Цей проєкт доцільно підтримати і розширяти оцю мережу, де можна буде збирати ці батарейки. Те, що стосується проєкту по організації контейнерів для влаштування контейнерів для збору відходів скла, ну, спробувати можна. Минулі роки у нас в місті була вже спроба встановити контейнери для сьогодні статки, які в мікрорайоні розташовані Юрівка і Шевірка, але в плані зариблення в цьому
ці частини на сьогоднішній день це теж недоцільно. Кошти бюджетні використовуються не згідно використання посильних коштів по бюджетним програмам. І на сьогоднішній день, щоб профінансувати зариблення, ці ставки необхідно передати в користування або на умовах оренди. Цей порядок держави передбачає свій порядок, і це необхідно, значить, розробляти технічну документацію землеустрою, встановлення там меж земельних ділянок в натурі. Тобто оця частина по зарибленню на сьогоднішній день вона поки що не має своїх шляхів для реалізації. Ну, оскільки громадськість опікується цими водними ставками, вони там багато людей відпочивають. І я думаю, що цю частину проєкту можна просто реалізувати за умови участі громадськості в щорічному конкурсі, який у нас проводиться міською радою. 14-й. Організація збору від населення небезпечних відходів, використання хімічних елементів. Це ваше заключення? Ваш висновок? Батарейки. Продовжуємо. Тобто цей проєкт виносимо на голосування, він можливий для реалізації, якщо ви були мешканці. Тому 0.14. Є якісь кості ще думки, зауваження щодо нього, раз ми обговорюємо так? Хтось немає? Я хотів. Організація встановлення 44 контейнери для збору відходів скла. Можна спробувати, Вартість передня – це один із тих проєктів, які ми називаємо великими. Які думки ще у вас, своїм робочим комітетом? Пробуємо? Дає можливість. Добре. І все, так? А тут не лампу? А тут не можу. Питання, що не лежить на землі проєкт. Проєкт поданий на розгляд управлінь і з'ясувалося, що та територія, яка зазначена в проєкті і схема була додана, це землі Терешківської сільської ради. Якщо ми працювали і пропонували звільнити місце, так, ми зараз на тому етапі, що ми автору запропонували змінити місце, він визначається. Я пропоную тут два варіанти. Якщо автор погодиться змінити місце, там Сергій Олександрович, те, що ми дивилися, говорив, то цей проєкт не прийме. Але якщо ні, ми просто чогось можемо реалізувати. Просто, що добре, проєкт продуманий, він дійсно потрібний, готовлений, добре, про його спільним пропозиціям. Значить, тоді ми